тоді вводимо наступне позначення. Зараз у нас буде наступна невелика тема класи суміжності та їх властивості. Класи суміжності.
Ну, ноль плюс H. Це буде те ж саме, що і H, оскільки ми ніяк не змінюємо елементи цієї підгрупи. Що таке 1 плюс H? Які тут будуть додатні числа? 6, 11, 16. Тобто всі ті, які приділені на 5, дають залишок 1. Ну, а тут можете в дужечках написати, і далі я вже писати не буду, ви будете таке писати самостійно, там три крапки, наприклад, там, мінус 9, мінус 4, 1, 6, 11 і так далі. Клас суміжності 2 плюс H буде складатися з тих елементів, які приділені на 5, дають залишок 2. Аналогічно клас суміжності 3 плюс H, ті, які дають залишок 3, 4 плюс H, ті, які дають залишок 4, 5 плюс H, ті, які дають залишок 5, 6 плюс H, ті, які дають залишок 6, і так їх буде нескінчена кількість. Так? Чи не так? А це що? Це у нас буде те ж саме. Правильно, якщо ми до нескінченої множини числа, які діляться на 5, додамо 5, то ми знову її і отримаємо. Аналогічно, що таке буде 6 плюс H? 1 плюс H. Те ж саме, що і 1 плюс H. А 7 плюс H? Буде те ж саме, що і 2 плюс H. Ну, з від'ємними числами все буде точнісінько так. Наприклад, мінус 1 плюс H. Це, мабуть, ті числа, які дають залишок мінус 1, так? Залишок мінус 1. Це ті числа, які дають залишок 4. 4 плюс H. І так далі можете для тренування написати тут ще кілька класів суміжності відповідних. Тобто, дивіться, в нас взагалі-то кажучи, G нескінченна, тобто класи суміжності ми можемо утворювати нескінченною кількістю способів, перебираючи оцей елемент G. Але різних класів суміжності при цьому ми скільки отримаємо? Лише 5. Ми можемо утворити клас суміжності нескінченною кількістю способів, але різних класів суміжності отримаємо лише 5. І оця кількість класів суміжності, групи за підгрупою, вона позначається ось отак, Z, дві крапки, Z5, дорівнює 5. І називається індекс підгрупи, вибачте, не Z5, а 5Z. Індекс підгрупи H у групі G. В нашому випадку індекс цієї групи дорівнює 5.